Ну а просто зараз до нашого ефіру долучається Олег Коріков, виконувач обов'язків головного держінспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, я вітаю вас в ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Як би ви оцінили рівень загрози на Запорізькій АЕС станом на зараз? Рівень загрози я би оцінив як достатньо високий. Насправді ми маємо факт мінування території Запорізької АЕС і території прилеглої до Запорізької АЕС. Також маємо інформацію про мінування водоскидних споруд, які сполучають водосховище охолоджувач Запорізької АЕС і Каховське водосховище, якого вже майже не існує. Ми маємо інформацію про перетворення Запорізької АЕС на фактично на військову базу, про те, що виробниче приміщення Запорізької АЕС використовується як укриття для зброї, вибухівки, техніки окупантів, для мілітаристського персоналу. І рівень мілітаризації атомної електростанції постійно зростає. Ми також маємо, відбувається порушення вимог з ядерної та радіаційної безпеки. Так, окупаційна влада перешкоджає експлуатуючій організації виконати вимогу Державної інспекції ядерного регулювання України, тобто органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, щодо переведення енергоблока номер 5 Запорізької атомної електростанції у стан холодний зупин. Значить, ця вимога не виконується, він знаходиться в гарячому зупині. Також я нагадаю, що кілька тижнів тому окупанти відключили онлайн-передачу даних з датчиків радіаційного моніторингу в межах проммайданчика. І таким чином зараз інформація про стан радіаційну обстановку в межах проммайданчика передається на папері, скажімо так, і по телефону колегами з МАГАТЕ, які постійно перебувають на Запорізькій АЕС. Я також додам про те, що в нас немає резервних ліній електропередач для того, щоб забезпечувати надійне електропостачання на Запорізьку атомну електростанцію. В нас є нехватка, не вистачає персоналу, зруйнований ланцюжок постачань і, значить, не забезпечується нормальний стан обладнання і систем, я маю на увазі безпечна експлуатація обладнання і систем, не забезпечується, оскільки не забезпечується технічне обслуговування, не забезпечується підготовка персоналу. От. І ще багато, скажімо, чого значно відрізняється від нормативних значень. Значить, і останнє, за, скажімо так, моїм переліченням, а не за важливістю, це непередбачувальні і безвідповідальні дії рашистів стосовно греблі на Каховському водосховищі. Тобто ми маємо підрив греблі, руйнування електростанції, гідроелектростанції, і, значить, відповідно з впливом на значну територію. От, і ми не маємо, не, скажімо так, не можемо передбачити, який крок окупантів, терористів фактично буде наступний. Пане Олеже, от перед нашою розмовою в сюжеті головний розвідник Кирило Буданов казав, що окупанти заклали вибухівку біля 4 із 6 реакторів. На вашу думку, які можуть бути наслідки підриву такої кількості реакторів? Дякую за запитання. Ми на сьогодні маємо всі шість реакторів на Запорізькій АЕС в зупиненому стані. Вони вже не працюють на потужності протягом 9 місяців і більше. Тобто стан, скажімо так, залишкового тепловиділення в паливі і в досить невеликий. І фактично за, скажімо, теперішньою ситуацією аерозольного, скажімо так, впливу на територію і на населення ми не очікуємо. Значить, можливо, забруднення у такому разі території, значить, прилеглої до промислового майданчика і відповідно річки Дніпро, ну і далі, значить, відповідно,
так як буде складатися метеорологічна обстановка. Тобто, але це все вкрай небезпечне, і єдиний варіант забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС – це деокупація, демілітаризація і повернення її під контроль легітимного оператора, це державне підприємство НЕК «Енергоатом», і законного органу регулювання ядерно-радіаційної безпеки, яким є Державна інспекція ядерного регулювання України. А чи є якась відмінність між от, можливими наслідками аварії на Запорізькій АЕС і, от, наприклад, наслідками аварії на Чорнобильській АЕС? А на Чорнобильській АЕС, коли аварія відбулась, енергоблок 5 був, енергоблок, вибачте, 4 був на потужності. І, відповідно, обсяг, скажімо так, залишкових тепловиділень був дуже великий. І фрагменти активної зони вийшли, скажімо так, за межі реактора, були фактично на вулиці. Значить, і аерозольний викид був дуже великий, значить, оскільки пара викинулась. Тут на Запорізькій АЕС ми маємо корпусний тип реакторів, тобто є відповідно і корпус реактора, і ядерна оболочка, які, скажімо, забезпечують бар'єри на шляху розповсюдження радіоактивних продуктів в навколишнє середовище. І стан, скажімо так, реакторних установок, я маю на увазі зупинений стан, це також, скажімо, з точки зору зменшення, скажімо, ризиків, це сприятливий такий фактор. Тобто ми наразі очікуємо, ну, в смислі, що не очікуємо, звісно, це взагалі, навіть я не знаю, яку термінологію тут вживати, але станція в руках терористів може бути будь-що завгодно. Але наслідки Чорнобильські ми проходили, і ми, скажімо так, маємо надію на те, що тут не буде таких наслідків. Також у сюжеті перед нашою розмовою міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, він радив в разі аварії зачинитися в будинках, щільно закрити вікна, двері, і каже, що за добу рівень радіації, в принципі, може зменшитися на 80%. А які ще, можливо, корисні поради можна дати людям, які от опиняться в небезпечній зоні? Ну, по-перше, виконувати інструкції, які будуть, скажімо, надходити від офіційних осіб, які відповідно керують подоланням наслідків, керують, скажімо, цією надзвичайною ситуацією. Тобто це є МВС, це є Мінохорони здоров'я. Вони відповідно керуються актуальними даними, які надає експлуатуюча організація. Я маю на увазі НЕК «Енергоатом». Ми маємо відповідно системи контролю, які забезпечують дані, значить, реальні дані в режимі онлайн з території, які підконтрольні Україні. Значить, ми можемо, скажімо, розуміти, що відбувається з точки зору там радіаційної на Запорізькій АЕС. Тобто потрібно отримувати достовірну інформацію від офіційних органів і виконувати відповідні поради. Тобто дивитися телебачення, слухати радіо через інтернет, так, я розумію, з усіх можливих доступних способами. Саме так. А яким, на вашу думку, може виявитися радіус нової зони відчуження? Ну, і чи знадобиться взагалі оголошувати таку зону відчуження? І наскільки часу, скільки часу може потім піти на подолання цих наслідків? Дуже складне запитання ви задаєте, оскільки терористи, вони діють непередбачувано, ми не можемо спрогнозувати їх дії. Але якщо ми приймемо за основу для розрахунку теперішній стан енергоблоків ядерного палива і температури, які в них знаходяться, то зона впливу може бути, як розрахунки показують, в межах фактично промислового майданчика. От, і в межах, скажімо так, території промислового майданчика Запорізька атомна електростанція. І привели до їх території.
У нас просто перед розмовою з вами була розмова з головою обласної адміністрації. Він казав, що в принципі вони готуються на про всяк випадок евакуювати десь територію в радіусі 50 кілометрів навколо станції. Це обґрунтовані такі цифри? Та це можливо цілком, оскільки ми точно не можемо знати, що саме, скажімо так, там зроблять окупанти перед їх можливо вигнанням звідти. А на вашу думку, у МАГАТЕ, у інших міжнародних організацій є якісь механізми впливу, щоб допомогти нам не допустити такого чергового теракту росіян на нашій території? Дякую за запитання. Ми в регулярному контакті з МАГАТЕ. Як відомо, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Мар'янов Росі нещодавно відвідував Запорізьку атомну електростанцію і відповідно проголосив про нові 5 принципів, за допомогою яких, на його погляд, можна, якщо виконувати ці 5 принципів, то, на його погляд, можна запобігти аварії або, скажімо так, інциденту на Запорізькій АЕС або там диверсії. От. І ми очікуємо від очільника МАГАТЕ найближчим часом відповідно інформації про виконання рашистськими окупантами цих 5 принципів. Значить, я можу тут додати про те, що в них, скажімо так, вплив дуже обмежений, але вони можуть артикулювати, скажімо так, свою позицію для країн-членів стосовно ситуації на Запорізькій атомній електростанції, наскільки вона небезпечна, наскільки порушуються вимоги з безпеки МАГАТЕ. І от таким чином вони можуть зробити безпосередній внесок у покращення безпеки і в розуміння всім світом, скажімо, рівня небезпеки, в якому зараз знаходиться Запорізька атомна електростанція. Я вам дякую за розмову. Це був Олег Коріков, виконувач обов'язків головного держінспектора з ядерної та радіаційної безпеки України.